Андрій та Мар'яна Білунки – художники. Зараз їх полотно – це гільза з-під снаряда, яку привезли військові з фронту. Минулого року перший раз дівчатка прийшли волонтери, така Людмила Контри, з якою ми маємо справу. Вони принесли гільзи. Тобто це була перша партія, яка була відправлена в штат Коннектикут в США. Ми розмальовували самі гільзи, ну, такий петриківський стиль, там, український, в петриківському стилі. А зараз ми вирішили з дітками, чому б діткам не доручити таку справу, воно, скажімо, розтопить серця тих людей набагато скоріше. Художники розмальовують гільзи, які виставляють на аукціон, аби допомогти Збройним силам України. На кожній з них вони зображають українських жінок, орнаменти, вишиванки та квіти. Ці, це ну, я робила, а ці дві з молодшими дітками ми робили. І вони прям, ну, я кажу, давайте ми долоньки свої намазували фарбою, і вони прям свої відпечатки залишили на гільзах, відпечатки своїх рук. Ну, в такому, в кольорах українського прапору, жовто-блакитних. Розмальовану гільзу можна буде придбати згодом на аукціоні. Вдома її тримати безпечно. Фарба не буде змиватися чи вигорати на сонці, каже пан Андрій. Чоловік нещодавно намалював картину, яку теж планує виставити на аукціон. Спонтанна така ідея. От що таке ДНК нації, як я можу то зобразити? Я не доктор, не біолог. Просто подивився картинки, деякі варіанти ДНК, і ну, перше, що прийшло в голову, то є взаємозв'язок. Гільзи розмальовували разом з дітками, щоб у наших воїнів було натхнення від того, що їх підтримують та люблять. Ну, їм було цікаво, да? О, типу, всі там старалися. І ще в березні, перед тим, як була затверджена допомога Конгресу США, ну, допомога Україні, ми дівчата попросили зробити листівочки, щоб дітки зробили листівочки своїми руками, щоб передати конгресменам. Тому що, кажуть, ми снаряд не провезеш будь-куди, щоб там подарувати. Діти розмалювали вже три гільзи, які найближчим часом представлять на благодійному аукціоні у США. Зібрані кошти спрямують на потреби Збройних сил України.